Російські окупанти розмістили обладнання, вантажівки та дві машини для командного складу у машинному залі першого енергоблоку Запорізької атомної електростанції у тимчасово окупованому Енергодарі. Про це повідомив президент державного підприємства «Енергоатом» Петро Котін. Всього там 12 автомобілів, які повністю заблокували під'їзд туди в машзал пожежних машин на випадок, якщо буде там пожежа. Зі свого боку ми звернулися до відповідних органів МАГАТЕ в першу чергу і через це заяву. І також зробили заходи для того, щоб там не було пожежонебезпечного матеріалу. І зараз буде видалена олива, масло з турбінного залу для того, щоб знизити пожежну небезпеку. І вже не подається туди водень, який подається на охолодження генераторів. Через техніку окупантів, що розміщена в машзалі першого енергоблоку атомної станції, може статися пожежа. Але сама оця техніка, яка там знаходиться, і ми думаємо, що там є вибухівка, і що там є і зброя завантажена в ці автомобілі. І фактично вона є джерелом небезпеки і можливої пожежі, яка може виникнути там, і тоді її неможливо буде загасити через відсутність доступу пожежних машин до обладнання і до самих цих вантажівок. Нагадаємо, на території атомної станції перебувають близько 500 російських військових, які погрожують та перевіряють персонал Запорізької атомної станції. Але експлуатація станції контролюється українською стороною.